скажи мені, будь ласка, давай зробимо крок назад і все ж таки повернемось до головній темі нашої програми. Ой, його місце Федора. І тут треба все ж таки починати з самого початку. Ти пам'ятаєш історію, як бігуси робили сюжет, в якому показали, що Федоров просить гроші на ботів для формування образа Зеленського для роботи в інтернет-мережі. Ботафірми Федорова відомі всій Україні. До речі, найцікавіше, що їх не бачить жодна правоохоронна структура. Говорять про них всі, а от правоохоронні структури не бачать. Зараз побачать чи не побачать? Це перша історія. Друге, а тот Федоров, який формував імідж Зеленського, той Федоров, який, по повній просто вкладався в те, щоб вони отримали владу. Той Федоров, який 7 років, як ти кажеш, це, до речі, цитата прямо Федорова, я 7 років вірно служив президенту, не створюючи власної політичної кар'єри. І, до речі, він мовчав і про звільнення Залужного, і про династію, жодного разу не сказав, і про будинок в династії для Вови. До речі, хто такий Вова, Федоров теж, мабуть, не знає. І фактично своїм мовчанням він завжди погоджувався і з корупцією, і з свавіллям, і з тим, що відбувалося. Скажи мені, будь ласка, от Федоров зараз пішов ва-банк, а Федорову можуть щось повернути, скажімо так? Бо мені здається, що Зеленський людина дуже мстлива. Я це особисто на собі відчув. Я можу сказати. От хто, а ти так точно, да. Так, я це відчув особисто на собі. Я знаю, до речі, дуже мстлива людина. І яка не любить визнавати свої помилки. А коли на помилки вказуєш особисто. І Зеленський зараз перелякався через Майдан, картонковий Майдан. Перелякався через те, що відбулося. Його примусили зняти Сирського. До речі, Сирському, я скажу тобі відверто, в мене взагалі ніякої симпатії. Бо я дуже добре пам'ятаю, от як тобі чесно кажу, я добре пам'ятаю, як він нам, коли ми заходили в Ірпінь, як він сказав, а там під Бахмутом є оборонні споруди, а я в той момент там був. І я тобі хочу сказати, що нічого не було. І багато ще, що мені є до чого, що йому пред'явити особисто. Бо я якраз тоді був звичайним піхотинцем. Так, звані солдата. А це людина, яка відчуває найкраще рішення, яке приймає генерал на тому напрямку. Так от, Федоров, є що повернути? Зеленський зможе бумеранг кинути в інший бік? Чи ні? Як ти вважаєш? Якщо говорити про те, чи є що пред'явити Федорову, то там вагон і маленька тележка, як то кажуть. Тобто там матеріалів стільки, що на 10 довічних вистачить. Тому що, по-перше, зрозуміло, навіть якщо ти не федорознавець, зрозуміло, що будучи 7 років вірно служачи президенту Зеленському, ти нічим принципово не можеш відрізнятися від Чернишова, того самого віце-прем'єр-міністра, від Галущенка, від усіх цих корупційних чортів. Ти не можеш бути свіжим огірком у бочці з солоними огірками. Це, в принципі, неможливо. А якщо говорити, якщо слідкувати хоч трошечки за діяльністю конкретного цього джентльмена, як я це роблю, то там просто мільйон, починаючи з історії про дрони на 600 мільйонів, потім була ще історія з Dia Engine на 62 мільйони вкрали, що НАБУ опублікувало записи, де вони там сміялися, корупціонери, що ручки відвалюються, гроші переносити. І весело їм так було. Це те, що такі, знаєте, дуже відомі факти на поверхні. А є ще фонд Юнайтед-24, а там мільярди і мільярди. А що там? А він же ж ще 22-го року постановою уряду дозволили йому не публікувати звітність. І взагалі там не звітувати особливо. Тобто, уявляєш собі фонд на кілька мільярдів доларів, за яким не потрібно звітувати.
Це те, що так сходу на поверхні. Ну, А це тоді ж треба є- перевіряти криптокошельки, гаманці у тих, хто контролює цей фонд. Це лежить на поверхні. І ти кажеш, чи будуть там СБУ закривати ботаферми. Вони можуть це зробити отак, в будь-який момент, хоч завтра, хоч сьогодні. Тобто в ДКІП СБУ достатньо професійні люди працюють. Особливо, коли йдеться про особисту команду Зеленського, наприклад, да, чи когось з такого рівня, людину, яка там приймає державні рішення, яка керує СБУ, по суті, чи Татаров, там, да, чи колишній Єрмак. Тобто там буде відмобілізований найфаховіший особовий склад, який давно все слідкує, все знає, і ці матеріали просто треба легалізувати. Тобто, якщо говорити, я хочу свою відповідь уточнити в тому плані, що чи знають правоохоронні органи ДБР, СБУ, і НАБУ, і всі інші, чи у них є матеріал на Зеленського і його команду ВСЛ, молодих і кмітливих? Точно є, точно знають. І фактів там дуже багато. Інше питання, чи будуть давати хід цим матеріалам? А давати хід – це значить, що оголошувати підозри, проводити обшуки, затримувати, доставляти в суд, прийняти запобіжний захід. Оце все, що ми бачили по Єрмаку, по Чернишову, по іншим там фігурантам оцих кримінальних розслідувань. Очевидно, що політична ситуація наразі Зеленському не дозволяє цього. Хоча йому дуже хочеться, от прям ручки, тому що компромат же є на кожного. Кожен, хто працював в уряді, на нього є отака папка компромату різного. Його можна по-різному трактувати. Можна матеріали НСРД просто опублікувати, як НАБУ любить робити, навіть коли ще там далеко до вироку суду. Вони просто публікують матеріали НСРД, де фігуранти щось обговорюють, що резонує суспільству. Просто публікувати цього. Оце можливо, тому що тепер, як не дивно, Зеленському треба збити репутацію Федорова. Репутацію антикорупціонера, яку він собі плекає. Ось дуже наполегливо. Якщо дати ось ці плівки Федорова, умовно кажучи, да, просто кілька епізодів його розмов з кимось про щось. Журналістам-розслідувачам? Просто публікувати. Можна розслідувачам, можна через журналістів, зазвичай, через журналістів. Анонімне джерело. Навіть не буде відомо, що це з Офісу, чи з ДБР прийшло, чи з СБУ, може з НАБУ. Таки, ніхто не знає, які там у НАБУ політичні резони, робити чи не робити чогось. Вони ж зрозуміло, що з політичних резонів опублікували свого часу і по Єрмаку, і по Міндічу. Це ж зрозуміло. Але логіка цих політичних резонів мені там досі до кінця не зрозуміла. Але менше з тим, я впевнений, що і в підконтрольних Зеленському СБУ і ДБР є матеріали на Зеленського. Питання в тому, наскільки вони будуть резонансними і чи дасть команду Федоров їх опублікувати. Я впевнений, що це він зараз не може собі дозволити обшуки, підозри з СБУ, від СБУ і ДБР. Це просто Майдан виросте там в 10-ро. Це буде додатковий імпульс. Це буде додатковий імпульс Майдану. Додатковий імпульс, невідомо, який чим закінчиться. Це ж невідомість, чи підуть вони на штурм Банкової, чи не підуть, наприклад. Так, на цьому балансує Зеленський. Тому так, кримінальних якихось оцих дій, обшуків, затримань, це лише там романтизує і ще більше підсилить образ Федорова як жертви режиму, частиною якої він досі є 7 років. Але ось такий варіант, що якийсь компромат такий болючий, який б'є сильно по репутації. Це ж 46 законів влади, така, я зараз слухаю книжку таку класну. Чудово, ти читав, я знаю, ти любиш читати, а я більше зараз слухаю. І там є ось, якщо в тебе один з яких там 5-й чи 6-й закон, якщо в тебе слабенька репутація, сміливо атакуй репутацію свого конкурента, свого візаві, свого політичного опонента.
І я думаю, що це буде. По-перше, те, що в силу свого обідчивості, як ти кажеш, Зеленського, він ні за що не дозволить повернутися Федорову Міноборони. No way, як то кажуть. Але це вже таких стосунків ніколи вже не буде між ними, як були. Довіри не буде між ними, тому що Зеленський вже зрозумів, що Федоров його ворог, як би це не парадоксально звучало, але по факту так і є. І тому Федоров буде мститися. Обов'язково буде. Питання лише коли і як. Я думаю, що до голосування ну не знаю, можливо, це буде і на днях, можливо, сьогодні, можливо, наступного тижня. Можливо, Зеленський почекає якихось інфоприводів хороших, наприклад, прийняття Сенатом в Сенаті антиросійського закону про санкції, де буде автоматичний ситуативний зріст рейтингу Зеленського, коли будуть там позитивно його згадувати, всі, в тому числі в Україні, це знизить градус протесту. Можливо, тоді ці матеріали слід вилізти. Я думаю, що у Зеленського все ж є якась команда політологів, безумовно, не дуже там професійна, але вона, мабуть, є. Або людей, які вважають себе політологи чи політтехнологами, точніше, політтехнологами, які, ну, в принципі, хто призначив Федорова міністром оборони? З якого переляку це було у січні? Але це зробив Володимир Зеленський. Ну, там нема було з кого, в принципі, там, да? І якісь резонівного, але ну, людина, яка дупля не ріже, що така армія. Не служив навіть срочної служби. Ну, ні дня не був в армії. Був лише ось цих в світі рожевих поні, цифровізація, дія, побудував навколо себе своє маленьке там царство, створив міністерство імені себе, яке ніколи не існувало і не повинно було б існувати. Нагріб на себе всі бюджети, там Держспецзв'язку під себе, освіту, науку, ігровий бізнес він, Дія Сіті, як воно називається, підприємство, не Дія Сіті, яке регулює сферу. Play City. Ну, слухайте, ну він був таким собі напіволігархом, у нього була там дуже багато галузей в офіційному підпорядкуванні, і він тепер, ну, і все одно йому мало, але все одно це все фігня в порівнянні з бюджетами Міноборони, і правильно він каже, що впливати інакше на військову сферу, крізь головком Верховний і міністр оборони, ніхто не може у військовій сфері. А питання чому? То тоді, Міша, а чому ти взагалі вирішив, що ти мусиш впливати на це, якщо ти не військовий навіть і ніколи не служив? Він так подає, що ніби ось йому з неба там прийшло там знаміння, що ось ти, Міша, мусиш боротися з корупцією в Мінобороні і обов'язково бути міністром. Ну звідки? Чому він так вирішив? З якого переляку? Але я знаю інше. Ти дуже влучно, навіть не уявляєш, наскільки ти влучно вгадав з політтехнологами. Вони зараз, це ми сказали, злі язики з Банковою, знову ж, хочуть використати минулорічне розслідування Громадського про Дію Сіті і бронювання в ньому російських айтішників, ну, або, вірніше, айтішників компанії, яка пов'язана з Росією, і ти можеш сміятися, онлайн-казино. А найцікавіше, що це буде бити якраз по його репутації, всі це розуміють, бо контролював він. Взагалі, ти знаєш цю історію? Бо я хотів би, щоб ти розказав зараз нашим глядачам, якщо ти її знаєш, бо люди не знають взагалі. Я от запитав, тобі кажу, як є. Я провів невеликі опитування. Після того, як отримав цю інформацію, я провів невеликі опитування. 20 людей. Одна людина сказала, що щось чула. Взагалі, пройшло повз. Ніхто не знає. І я розумію, чому за це зачепилися зараз на Банковій. Тому що показати, що під час війни для когось війна, а для когось мати рідна, і зв'язки з Росією фігня, ну, це не дивно. Так от скажи мені, будь ласка, чи знаєш ти цю історію? Якщо знаєш, може ти її розповісти? Ну, я просто ось на днях публікував 15 зі 100 відомих мені фактів про Михайла Федорова. Якщо от погуглити просто зараз
15 фактів про Михайла Федорова. Скоріш за все, першим випаде ось цей допис мій на Фейсбуці, в Viber-каналі, WhatsApp-каналі. На цензорі так само я дублюю свої матеріали. Так насправді тут же дві історії. Як дві? Про російський слід. Перша історія, давай я дуже коротко. Це про те, що у Дія Сіті, не пам'ятаю день і час, погугліть 15 фактів про Михайла Федорова, які не пишуть на картонках. У Дія Сіті були заброньовані працівники компаній, які розробляли софт для онлайн-казино. І ці компанії мали зв'язки з росіянами. Там чи співзасновник, чи директор мав громадянство, чи якась фірма. Я тут деталей цих не пам'ятаю. Так? І це розкопала, здається, громадське. Це було розслідування, воно є, теж легко гуглиться. І я сподіваюся, що громадське його не знесли. Але ж це не така гучна історія, і політтехнологи щось не допрацьовують. Тому що була набагато гучніша історія про те, як через Дію можна було заплатити якісь за державні послуги. Є там певна категорія послуг, платних державних, хоча це з точки зору моральності мені не зрозуміло, якого біса. Ми, заплативши всі податки, ще за щось маємо платити за державні послуги, які ми вже заплатили. Але ладно. Так ось, історія полягала у тому, що замість того, щоб до цих, платні послуги передбачають процесинг якийсь, так? В Україні тоді було 5-6 уже відомих, класно працюючих і відносно дешевих, там той самий Приватбанк державний. Але Федоров і команда вирішили розробляти власний процесинг і не придумали нічого кращого, ніж запросити розробляти його фірму, яка мала зв'язки з Росією. Тобто фірма розробила там процесинг, систему, оцю CRM-ку, там всякі різні такі штуки, щоб прикрутити до платежів в Дії. Тобто це Федоров особисто. Я не розумію, немає сценарію, в якому Федоров не знав про це. Це виключено. Щоб у його власну Дію, славне дітище, чим він пишається вже 7 років, неймовірно, несамовито, пустити когось він не знає, із якого він не має доляшку, я не можу такого уявити. Так ось ця фірма, вона розробила той кривий процесор, він працював погано, він був дуже дорогий, щось 1,5-2% за кожну транзакцію, здається. Хоча при тому, що там було у конкурентів щось 0,3-0,5, щось типу такого. Теж це публічне розслідування, і про це знали, про це писали. Роки 1,5 це вже була ситуація з тим, що ця фірма, яка має зв'язки з Росією, там, здається, її директор був співзасновником російського казино Пінап. Пінап. Ось Дія Пінап, оці два слова, Пінап. Забити в Google і випаде журналістське розслідування, і не одне з цього приводу. Це просто те, що стосується зв'язків з Росією, а там же ще і по корупційним питанням, знаєте, це, так, формально оголошені підозри по справам по корупції не Федорову і не його заму, а підлеглим. Тобто голові Держспецзв'язку, у нього там 2 чи 3 підозри. І заступнику голови Держспецзв'язку з питань цифровізації, який не призначається без відома Федорова, так? Тобто формально Федоров тут ні до чого. Але Вова з династії теж формально ні до чого, до журналістського розслідування і до справи. І корупційні, всі ті корупціонери, які під слідством перебувають, вони теж до вироку суду наче ні до чого. Тобто, історій багато. І те, що ти згадав про Дія Сіті, це така, взагалі менш відома. Я тому не дивуюся, що мало людей її знали. А от про казино, російське казино Пінап, яке фактично контролювало платежі в Дії і ще й заробляла на цьому по 1,5-2% з кожного платежа, ось я дивуюсь, що цю історію ніхто не знає. Тобто політтехнологам банкової треба
більше, глибше, якось уважніше читати. І, якщо читати вони взагалі не хочуть вмію. накопати на Федорова, читайте Корсуна. Ти знаєш, мені є, Костянтине, що тобі опанувати. Ти кажеш, в них там підозри, все інше, розслідування. Ти знаєш, Михайло Федоров до того моменту, як зайшов у владу, мав карну справу. Більше того, не політичну справу, абсолютно. А знаєш, за що вона? Я всім намагався кричати про це ще в 19-20 році, але хто ж мені послухає? За що ця справа була? Кримінальне провадження було порушено відділом боротьби з комп'ютерною з кіберзлочинністю управління поліції в Запорізькій області по факту створення групою громадян, мешканців Запоріжжя, злочинної групи, яка займалася тим, що продавала жінкам в інтернеті засіб для схуднення, який по факту був набіром безкоштовних текстів, а продавався він за грубі гроші, чи 200, чи 300, чи 500 доларів, в залежності від того, наскільки жертва Ніка випередив Оземпік, просто ніхто не оцінив. Виклади. Я говорю, Міша випередив Оземпік, такий засіб для схуднення. Просто Мішин засіб не допомагав, бо трохи зарано з'явився. Треба було трохи почекати. Слушай, якщо можна жартувати, але ж давай відверто, без жартів. Як тільки він став на посаді, закрили всі справи. І не тільки проти нього. Проти Вані Баканова теж була справа, і ми це пам'ятаємо, там за гідроелектростанції. І теж закрили. І чому я згадав про це? Тому що в Лізі-Кітбанкові кажуть, в нього тепер є мотивація. Всі справи, які відкриють проти нього і його оточення, можна буде закрити, якщо схопитися за владу. Скажи мені, будь ласка, а оця вся історія взагалі, вона про що говорить? Ну тому що, давай відверто, я не вірю, що в той камарілії Зеленського серед 5-6 успішних менеджерів, які всі вже отримали підозри в корупції, є порядок. Я більше того, я нещодавно наводив цей приклад, я колись дивився ефір, і там був священник. І ведучий каже йому: батюшка, ну скажіть, будь ласка, хто краще, сатаністи чи сектанти? Ну, хто з них краще? Дивіться, сатаністи, вони в жертву тварин приносять, вбивають цих маленьких цуценяток. А от сектанти, ну да, вони намахують людей. Але ж до яких жертв? Я пам'ятаю, як той священник подивився так на всіх на них, знаєш, там, і на ведучого, і каже: вибачте, я в сортах лайна не розбираюся. Тут так само. От я, чесно кажу, я не хочу розбиратися, хто з них менш лайняний, хто більш. Я розумію, що якщо людина мовчала про династію Львов, всі ці роки служила тільки президенту, а не державі, якщо вона підписала антиконституційні санкції, знаючи, якщо вона промовчала, коли звільняли Залужного і не сказала, що це дурня, а коли її звернули, почала волати, ну, мені здається, що це точно не державник. Чи може я помиляюсь? І може мотивація у Міші геть інша? Ну, ось мені люди, які зараз вийшли з картонками Мішу Вірніт, мені нагадують людей, які вписалися у подружні розбірки. Ну, от знаєш, так, коли публічно чоловік з дружиною сваряться, б'ються, кричать один на одного, матюхаються, то найрозумнішим було б не втручатися в їхнє сварку. Тому що вони через 10 хвилин вони помиряться, будуть цілуватися і обніматися. А тебе, який вписався за одну з сторон, ще й крайнім зроблять з цього приводу. Ну ось мені така сама історія. Або інше порівняння. Там молодий бандит хоче більшу долю в общаку і наїжджає на старшого бандита. І два бандита між собою починають там розбірки між собою за общак. Так, ну оце посада в даному бюджет Міністерства оборони, наприклад. Да? Що один не ідеал моральності, і що інший. І тому вписуватися за одну з цих сторін, ну це принаймні нерозумно.
Тому ось я хочу теж сьогодні сходити, ввечері подивитися на цих людей. Я якось вважав, що в нас досить розумна молодь. І чи дійсно там за Мішу топлять, чи насправді Міша там просто примазався до цієї теми і намагається подати це як ніби протест на його підтримку. Ну, от це треба самому подивитися. Я якраз сьогодні ввечері планую це зробити.